Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Суркіс, Алієв, Грозний та Бєлік підтримали Сергія Реброва. Леоненко видав усю правду, виступивши із шокуючою заявою про збірну України. Мирон Маркевич таки очолить збірну України з футболу. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. А в соцсеті удача, удача, удача. Поряд з тобою удача, удача, удача. Місто дихає грою. Удача вже в місті, а ти де? Заходь у Слот-Сіті. Друзі, а на початку цього відео ми вирішили дати відрізки інтерв'ю усіх підлибузників головного тренера збірної України Сергія Реброва. Отже, поїхали. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс підтримав головного тренера збірної України з футболу Сергія Реброва. Цитуємо власника «Киян». На тлі такого результату мені б не хотілося комусь ставити оцінки. І головний тренер, і хлопці прагнули потрапити на чемпіонат світу. Це найвища точка, куди можна дійти у футболі. Але це гра, тут неможливо все спрогнозувати. Не можна говорити, що винен тільки тренер чи тільки гравці. Винні всі, і ми, функціонери, і вся система. Футбол не залежить від однієї людини. У нас іде війна, ми не можемо грати вдома. Такий матч, як зі Швецією, якби він відбувся у Києві чи Львові, я впевнений, ми б його не програли. Хлопці добираються по 36 годин, потім виходять і грають на максимальних пульсах. Це дуже важко. Я хотів би підтримати Реброва у цих важких умовах, сказав Суркіс. Підтримав Сергія Реброва і легендарний український екс-футболіст Олександр Алієв. Цитуємо Алієва. «Нехай в УАФ самі розбираються, але я вважаю, що знищувати його не треба. Ребров, напевно, доніс до пацанів усе, що міг. Він же сам на поле не вийде. Як футболіст він був прекрасним, свою справу знав. У провалі збірної винен не тільки тренер, але ще й президент УАФ і футболісти. Але на полі саме гравці, вони просто зіграли бездарно. Краще вже викликати всіх з нашого чемпіонату, як це було раніше. В наш час тільки Шева приїжджав з Мілану, а потім із Челсі, а решта були з Ворскли, Дніпра, Шахтаря і Динамо. Але ми знали, що граємо за честь нашої країни. Повторююсь, у нас в країні йде війна. Дуже багато вболівальників та ультра зараз на передовій. Вони чекали на це футбольне свято і на гарний матч у виконанні збірної України. Я навіть не уявляю, які вони зараз злі. Збірна не дала жодного задоволення ні людям біля телевізорів, ні пацанам в окопах. Але не треба знищувати Реброва. Він не головний винуватець провалу, сказав Алієв. За Сергія Реброва виступив і відомий український тренер В'ячеслав Грозний. Цитуємо Грозного. «Я вважаю, що звільняти Реброва не варто. Не треба рубати з плеча. Давайте робити крок за кроком. Не думаю, що ви бачили кандидатуру Реброва серед претендентів на посаду головного тренера збірної, коли він працював із молоддю київського «Динамо». Святе місце, як кажуть, порожнім не буває. Я не працюю в асоціації футболу, але там зберуться і дадуть оцінку в роботі головного тренера. Обговорять нові завдання для збірної. Буде ціль виступити на чемпіонаті Європи, яку поставлять перед Ребровим. Її треба досягати, але це дуже непросто. Ось Мірча Луческо з Румунією, який досвідчений тренер, а відбір до чемпіонату світу не подолав, сказав Грозний. Головний тренер молодіжки Шахтаря Олексій Бєлік також не став критикувати Сергія Реброва за провал у матчі проти Швеції. Цитуємо Бєліка. УАФ має побудувати систему. Зараз буде думка журналістів та блогерів, що треба іноземного фахівця. Кажуть, що усі наші тренери фізруки. Але давайте чесно, Гвардіола чи Клоп до нас не приїдуть, а брати до нашої збірної якогось європейського фізрука не варто. Він нічим не кращий за українських тренерів. З Ребровим має розмовляти Андрій Шевченко. Може, Сергій Ребров хоче працювати з клубом щодня, а не раз на 2-3 місяці, як у збірній. А може, він хоче продовжити роботу в збірній. Якщо у нього є бажання, то треба залишати. Зараз потрібно все ретельно проаналізувати і на холодну голову ухвалити рішення. УАФ має підійти більш системно до роботи. Йдеться про вихід на чемпіонат світу. Від умовного Гвардіоли, звичайно ж, багато залежить, але має працювати система. А вже всередині цієї системи результат мають давати футболісти та головний тренер, сказав Бєлік. А ось як прокоментував гру збірної України легендарний Віктор Леоненко. Я шукаю тих, хто колись казав, що ця збірна України найсильніша в історії. Розбирати гру збірної я не хочу.
бо нічого не побачив. Ми як народжували моменти, так і продовжуємо народжувати. Я і інтерв'ю перестав давати, бо мені соромно розбирати нинішній український футбол, заявив Леоненко. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь з Леоном. УАФ відзначила Сергія Сидорчука за виступи у складі збірної України. Українська асоціація футболу висловила подяку півзахиснику Сергію Сидорчуку за його великий внесок у виступи національної збірної України. Президент УАФ Андрій Шевченко на стадіоні Валенції вручив Сидорчуку пам'ятну футболку із зазначенням кількості матчів, проведених у складі збірної України. А саме Сидорчук провів 62 матчі та забив 2 м'ячі. При всій повазі до Сидорчука, але не зрозуміло, що такого видатного він зробив для збірної України. Чому, наприклад, УАФ проігнорував таких гравців, як Степаненко чи Ярмоленко, які зробили набагато більше для українського футболу та збірної, а у результаті їх просто викинули з команди. Особливо Ярмоленка, якого через рекорд Шевченка Ребров перестав викликати в збірну. На них просто забили. А Сидорчука, який ніколи не був основним в збірній, відзначили. Черговий незрозумілий хід Шевченка. Буковині відмовили у проведенні матчу проти Динамо Київ у Кубку України на домашній арені. Матч 1/2 фіналу Кубка України Буковина-Динамо пройде не у Чернівцях, повідомив телеграм-канал Буковини. За інформацією чернівецького клубу, незважаючи на прохання від команди провести гру вдома, керівництво УАФ було невблаганне та вирішило, що грати у Чернівцях неможливо, адже арена нібито не відповідає нормам Кубка України. Таким чином, матч Буковина-Динамо пройде на нейтральному полі, незважаючи на те, що Буковина згідно жеребу повинна була грати проти Динамо вдома. УАФ розглядає Мельгосу та Ротаня на заміну Реброва на чолі збірної. Товариський матч проти Албанії 31 березня стане останнім для Сергія Реброва на чолі збірної України. Про це повідомляє видання Sport.ua. Тренер не продовжуватиме контракт з УАФ, який розрахований до 31 липня. На посаду головного тренера збірної України в УАФ розглядають 2 кандидатури – коуча збірної України Ю-21 Унаї Мельгосу та Руслан Ротаня з Полісся. А от легенда українського футболу Йожеф Сабо заявив, що збірну України повинен очолити екс-тренер Карпат, Металіста та Дніпра Мирон Маркевич. Цитуємо Сабо. А чому б не довірити Маркевичу збірну? Кому, як не йому ж зрештою? Найдосвідченіший тренер і не такий вже старий. Луческо у 80 років тренує Румунію. А чому Маркевич не може очолити Україну у свої 75? Та чи захоче він, не знаю. Це вже треба в нього питати, сказав Сабо. Не дай Боже, нашу збірну очолить Мельгоса. Це буде Ребров номер 2. Нашим керівникам футболу треба вже зрозуміти, що ми не тягнемо гру у контроль м'яча в стилі іспанців та перестати мучити українських болівальників футболу. Мельгоса – це шлях в нікуди. Він провалився з молодіжкою на Євро, провалився у цьому відборі. Якщо він очолить збірну, то нічого не зміниться. Що стосується Ротаня, то краще нехай він працює в клубі в Поліссі та набирається досвіду. Він більш системний тренер, а нашій збірні зараз треба спеціаліст, який може дати новий імпульс, новий заряд цьому організму. Тренер з досвідом, тренер-мотиватор, який не має авторитетів. І Мирон Маркевич, на нашу думку, це ідеальний варіант для цієї збірної. Так, у Мирона Богдановича вже солідний вік, але, як показує світова практика, для тренерів збірної це не проблема. Маркевич вже колись очолював збірну, і тоді наша команда демонструвала гарний футбол. І якби не Суркіси, то, можливо, краще б виступало на домашньому Євро. Зараз час повернути цей борг Маркевичу. Гірше, ніж зараз, вже точно не буде. Тоді б чому б не довірити команду Мирону Богдановичу? При ньому хоча б не буде такого безладу, який зараз є при Реброві. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо також хотіли б, щоб Маркевич очолив збірну України з футболу. Якщо ж у вас є інший кандидат, то залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Дякуємо вам за ефір, не забудьте підписатися на канал. До нових зустрічей, бережіть себе та Україну.